пункт пропуску Лужанка, що на угорсько-українському кордоні, є одним із найбільш жвавих. Державний рубіж тут перетинають цілодобово, однак без правопорушень не минається. Тож прикордонники постійно працюють у режимі підвищеної пильності та уваги. Пункт пропуска Лужанка є вантажопасажирським. За добу фактично оформляється у нас до 15 тисяч осіб. Основними правопорушеннями в пункті пропуска Лужанка це є перевищення терміну перебування осіб іноземців на території України, також порушення режиму в пункті пропуску. Лужанка – це ділянка відповідальності Мукачівського прикордонного загону. Протяжність тутешнього рубежу – 300 кілометрів. Це гірський, річковий та рівнинний відтинки українського кордону з сусідніми Румунією та Угорщиною. Працюють 6 пунктів автомобільного та пішого пропусків. Щодо загроз на ділянці нашого прикордонного загону, це контрабандна діяльність, переміщення нелегальних мігрантів. Також останнім часом у нас почастішили спроби погрозам прикордонних нарядів. Особливо це ділянка румунського кордону, Рахівський напрямок, відділ прикордонної служби діл УВ. На заході країни контрабандисти активно намагаються переправляти нелегальний товар як через зелену ділянку кордону, так і через пункти пропуску. Це тютюнові вироби, як правило, це переміщення їх через річку Тиса, вони обгорнуті в поліетилен. Контрабандисти їх переміщають у гідрокостюмах, переносять їх на собі, майже щодня відбуваються такі затримки. Затримуючи нечистих на руку ділків, прикордонники повинні мати добру фізичну форму, адже доводиться застосовувати прийому фізичного впливу, зброю. Вдається виявляти та припиняти спроби переправити через державний кордон наркотичні речовини. Відтак, на службі у прикордонному відомстві кінологи Сергій Танасійчук близько 20 років на службі держави. Останніх 7 чоловікові допомагає пес Брас, як і кожен кінолог, Сергій обирав чотирилапого напарника відповідно до свого характеру. Я брав не цуценям, я брав, йому було 9 місяців, вибирав з питомника брав, з виводка вибирав сам особисто, під свої, вибирав які робочі якості у собаки і вибирав собі під той напрямок діяльності, який мені, по якому я зараз працюю. Для пошуку наркотичних, вибухових речовин спеціальні собаки мають мати добре розвинену апортировку і пошукову реакцію. За період служби виявлялися ним психотропні речовини, були і наркотичні речовини, пару випадків. Цього року на відділі Лужанка було гучне затримання. Прикордонники виявили у одному з автомобілів, водієм якого був громадянин Туреччини, понад 30 кілограмів героїну. У нас існують профілі ризику, в яких вказано, яка категорія транспортних засобів підлягає поглибленому огляду. В разі виявлення такого транспортного засобу на території пункту пропуску, транспортний засіб направляється на смугу руху для поглибленого огляду. І в разі виявлення товарів, заборонених для переміщення через державний кордон, наші військовослужбовці доповідають по команді, і даний товар вилучається та передається співробітникам Державної фіскальної служби України. По
Пожвавлений рух на пунктах пропуску західної ділянки українського кордону змушує постійно бути у тонусі. Підвищена увага до тих, хто перетинає рубіж, аби не дозволити нечистим на руку ділкам отримати нечесний зиск. Водночас прикордонники наголошують, рубіж повинен бути прозорим та комфортним для людей, котрі не мають протиправних намірів.